В ефірі новини у студії Тетяна Мендель та Наталія Булаця. Вітаємо. Підрядника, який виконуватиме ремонт мостів та доріг у селі Лопушне Міжгірського району, визначать цього тижня. Про це розповіла сільська голова Ганна Головка. Після червневого паводка їх досі не відремонтували. Жителі будинки, яких знаходяться на іншому боці річки, поставили для переходу дошку, а потім їм доводиться підніматися драбиною. Кожний день там я горітову драбину влізу, тим мостком ходжу, горітову драбину вліжу, кожен день на роботу треба йти в магазин іду. Той один чоловік упав, молодий чоловік, ішов із біциклем, із велосипедом, споткнувся і упав, і поламав ключицю. Вже виготовлений проєкт на ремонт тої дороги. Ремонт двох мостів на згаданій ділянці дороги і виділено 17 мільйонів гривень. На дорогу, на берегоукріплення цієї дороги 4,5 кілометри – це на ту ділянку дороги. Пожежа сталася в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей в Сваляві. Про це сьогодні розповіла речниця ДСНС Закарпаття Наталія Батир. За її словами, загорання сталося вечором 11 серпня, якраз тоді, коли діти вийшли на прогулянку. Внаслідок пожежі ніхто не загинув та не травмувався. Пожежа виникла у спальному приміщенні. Вогнеборцям не довелось нікого евакуйовувати, адже діти та персонал були якраз на прогулянці, тобто перебували на вулиці. Вони працювали в апаратах захисту органів дихання та зору, перевірили, чи немає в інших кімнатах когось, аби через щільне задимлення людина не отримала отруєння чадним газом. Однак нікого виявлено не було. Що стало причиною пожежі, буде встановлено згодом правоохоронними органами. Однак одна із версій – це коротке замикання електромережі. Внаслідок пожежі було знищено стелю, а також пошкоджені речі, які знаходились всередині. І до ситуації з захворюванням на COVID-19 в нашій області. На 71 збільшилася кількість зареєстрованих випадків інфікування коронавірусом за добу. Також завчора зареєстрували 55 випадків одужання. Померли троє закарпатців з підтвердженим діагнозом COVID-19. Загалом з часу пандемії 5946 людей в нашій області інфікувалися коронавірусом. З них 226 померли, 2563 людини одужали. В Україні 1433 випадки COVID-19 за добу. Загалом вже понад 84,5 тисячі українців інфікувалися коронавірусом. 1970 померли, більше 45,5 тисяч людей одужали. Близько 40 парапланеристів з різних областей України приїхали позмагатися на Закарпаття. Про це розповіла директорка змагань Божена Баган. Польоти спортсменів відбуваються на вершині полонини Боржава, горі Гимба, що на Міжгірщині. Побував там і наш кореспондент Олександр Курта. Як змагаються парапланеристи, дивіться в його сюжеті. Роман Котов готується до чергового польоту. Спортсмен приїхав з Києва, займається парапланеризмом понад 17 років. За цей період брав участь у змаганнях в Україні та за кордоном. В Україні Карпати, Крим, за кордоном трішки там Індія, Македонія. Ну, як, вже 17 років, звісно, емоції тільки самі найкращі. Раніше це взагалі був просто... Отвал башки. Зараз просто задоволення. З екшн-камерою на шоломі завжди стрибає Євген Мицькан. Спортсмен з Львівщини, займається парапланеризмом близько 4 років. Каже, у змаганнях на горі Гимба бере участь вдруге поспіль. Як вам саме ця локація? Дуже гарна. І термічна, і погода, як ви бачите, ну така більш-менш. Хотілося б краще, ну то, що є, то є. Розкажіть, що найскладніше у цьому виді спорту? Взльот і посадка. Угу. Да, це саме таке. Тобто приборкати, власне, вітер, так? Це найважче? Ну, да. Стежать за безпекою під час змагань закарпатські рятувальники. Наразі ніхто із спортсменів протягом 4 днів змагань не травмовувався. Ситуація може бути різна. Надаємо різну допомогу. Може сісти парапланерист, цей пілот, може сісти на дерево. Є в нас вірьовки, джумари, карабіни. Відстежуємо і маємо з ними радіозв'язок. І мусимо добратися до постраждалого. Якщо він зламає ногу, не дай Бог, або травмує плече, доправляємо до вниз, до пізніше гори.
Директорка змагань Божена Баган показує пункти на карті, які мають пролетіти спортсмени. Загальна відстань понад 60 кілометрів. Прилади, які є в кожного учасника, фіксують їхній маршрут. І по тих точках в відповідному порядку пілоти повинні на сьогоднішній день пройти певний маршрут. Значить, порядок точок міняти не можна. Є також обмеження по висоті, тобто хмари залітати теж не можна. Хто перший прилетить на фініш, той фактично є переможець. Змагання «Боржава Forever» триватимуть до 16 серпня. Олександр Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному. Мурал, намальований на стіні спорткомплексу «Ужно-Буровісник», презентують в Ужгороді 13 серпня. Його загальна площа – 135 квадратних метрів. Над створенням муралу працювали близько 3 тижнів, розповів менеджер проєкту Володимир Попович. За його словами, їхня група, 4 студентів, перемогли в конкурсі молодіжних проєктів в грудні 2019 року. Ми дізналися про те, що буде відбуватися пітчинг молодіжних проєктів. Зібрали ініціативну групу. Ця ініціативна група складалася з 4 чоловік. Подумали, що можна, треба подавати мурал, треба подавати щось красиве. Сіли і зрозуміли, що він потрібен бути там, де є студенти. Тому що ми, як студенти, ми в першу чергу думаємо про своїх. Виграли грант в розмірі 45 тисяч для реалізації свого проєкту. Це були кошти, по суті, на витратні матеріали, на фарбу, на оплату праці, на оплату харчування. Ескіз я знайшла, адаптувала, змінила колористику. Цитата моя, це мій одночасно коментар до малюнку і побажання, напевно, всім людям. Сенс у тому, що ця дівчина, вона втілює тендітну людську душу в тій справі, яка для нас є найважливішою. Бо саме тоді, коли ми займаємося чимось своїм дуже важливим, ми найбільш вразливі. Картина показує, що ця тендітна душа роздвигається, стереотипні плити, і готова сама боротися і руйнувати це. Всеукраїнський велопробіг ветеранів розпочнеться з Ужгорода 16 серпня. 4 учасників стартують з площі Народної о 8 годині ранку. Про це сьогодні розповів начальник Закарпатського відділу Міністерства у справах ветеранів Іван Балашов. За його словами, маршрут протяжністю 1800 кілометрів включає 14 міст, зокрема Тернопіль, Хмельницький, Вінницю, Житомир, Київ, та завершиться в Маріуполі 28 серпня. Ідея нашого велопробігу виникла після того, як ми узнали, що 29 серпня вдруге буде проводитись День шанування захисників України, які віддали своє життя за незалежність, за наш суверенітет. В команді у нас 4 чоловіки. Мета нашого велопробігу, по-перше, це вшанування наших героїв, а також поруч з цим це показати приклад, показати, що є ветеранський спорт. Цим ми завершуємо. Наступний випуск новин дивіться сьогодні о 19 годині.